На загибель Олександра Музичка відреагували і правосекторівці з інших регіонів, зокрема із Києва та Львівщини. Звістка про вбивство Олександра Музичка шокувала його львівських соратників. Своє спілкування із журналістами вони розпочали з хвилини мовчання. Вбито Олександра Музичка, нашого побратима, і я прошу вшанувати пам'ять цієї людини хвилиною мовчання. Мовчанням відповідали львівські представники правого сектора і на більшість запитань про вбитого. Люди відмовились озвучити подробиці нічної стрілянини і розповісти про те, ким саме планують замінити Музичка в організації. Робити якісь зараз припущення і інсинуації на рівні обласному, ну це буде некоректно просто. Те, що сталося, це сталося. Позиції проводу я не знаю, а свою особисту тут, з цього мікрофону, я не маю права оголошувати. Не говорять у правому секторі і про те, якою людиною був Олександр Музичко. Мовляв, познайомилися на Майдані і не встигли добре розпізнати чоловіка. Я мало перетинався з ним і, власне, не був знайомий з ним до Майдану. Я його бачив кілька разів в своєму житті. Єдине, в чому впевнений правий сектор, міліціонери застрелили їхнього товариша на замовлення, а не під час затримання. Порушено кримінальну справу по статті вбивство. Тобто, якщо б це було вбивство при затриманні, напевно, що стаття була б інша. У Києві Дмитро Ярош також вважає, що Олександра Музичка вбили навмисне. Діяльність МВС лідер правого сектора називає не інакше, як контрреволюційною. У зв'язку з цим ми вимагаємо негайної відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, арешт командира спецпідрозділу УБОС «Сокол», відповідно, арешт тих, хто винний в вбивстві. Більшість львів'ян також впевнені, вбивство Олександра Музичка було таки спланованим, а не випадковим. Мені взагалі здається, що все це кимось керується. Люди бояться, що активісти почнуть мститися, а це матиме погані наслідки для України. Ну, напевно, буде. Почуємо, що скаже правий сектор, але я проти того. Хочеться, щоб вже якийсь спокій нас запанував. Однак правосекторівці як Львова, так і Києва заспокоїли. Мститися за вбивство Олександра Музичка не будуть, але планують провести власне розслідування його загибелі. Мови про якусь таку, скажімо, неформальну відповідь, неадекватну, скажімо, в вигляді помсти, чи як ви кажете, очевидно, не буде. Однозначно. Буде, очевидно, спроба дати всьому належну оцінку.